Велика родина з Тернопільщини – мама, тато і четверо дітей. Будинок повний дитячого сміху. Здавалося, це зразкова сім'я. Утім, в один день різко усе змінилося. Стала відома історія, від якої просто холоне кров. Жінка потайки від усіх вдома народила п'яту дитину. Новонароджену дівчинку вона спочатку закутала та сховала у підсобці, а наступного дня разом зі своїм чоловіком поклали у пакет разом зі сміттям, вивезли у ліс та закопали. З метою приховання даного злочину 31-річна мешканка Чортківського району вивезла труп новонародженої дитини в сусідній район, де закопали її в лісовому масиві. Про факт вагітності та народження дитини правоохоронців повідомив один з мешканців села, де проживає підозрювана. Сусіда насторожила те, що жінка без живота і без дитини, тож він вирішив подзвонити до правоохоронців. Правда шокувала усіх. За словами жінки, про вагітність вона дізналася пізно, тому аборт робити не наважилася, а виховувати п'яту дитину не хотіла. Запевняю, що дівчинка народилася мертвою. Я додам, що у житті може трапитися будь-що. Якщо жінка не хоче виховувати дитину, вона повинна пам'ятати. Вже давно при всіх пологових відділеннях функціонують так звані бейбі-бокси. Там немає відеокамер, все відбувається анонімно. Як тільки дитину хтось залишить, вона одразу потрапить до рук кваліфікованих медиків. Як на мене, між маленькими дітьми та пенсіонерами є щось спільне. Одні беззахисні перед майбутнім, а інші перед минулим. Готуючи огляд надзвичайних подій, помітила ще одну деталь. Пенсіонери, як і дітлахи, беззахисні перед жорстокими злочинцями. 30 разів чоловік вдарив ножем беззахисну пенсіонерку, а потім втік. Все сталося в одній з багатоповерхівок Оболонського району Києва. Ввечері до цієї квартири 66-річної жінки прийшли в гості чоловіки. Трохи підвипили та почали битися. Потім один з них пішов з квартири, а двоє залишилися. Що було далі, розповість правоохоронець. Через деякий час знов чоловік схватив нож, кинувся на жінку, почав наносити їй ножові поранення. В цей час заявник з місця злочину зник та вже, знаходячись вдома, повідомив про злочин. Пенсіонерка від отриманих травм загинула на місці, а нападника ж по гарячих слідах затримали. Зараз знаю, що йому 37 років, жив у Києві. У скоєному злочині він зізнався. Утім, пояснити, чому ж він так жорстоко вбив жінку, не зміг. А от у Дніпрі затриманий зловмисник пояснив, чому він вкрав авто. Усе банально просто – хотів грошей. Передісторія цієї події мені здалася доволі незвичною і цікавою. Слухайте. Водій Сузуки припаркував своє авто біля торгівельного центру та без зайвої думки пішов скуплятися. Тим часом повз іномарки проходив чоловік. У салоні авто він побачив дублікат ключів і не зміг втриматися від угону. Тільки от він не врахував, що все це дійство зафільмувала камера відеоспостереження. Кадри коментує поліцейський. По камерам відеонаблюдення було встановлено, що з одного з автомобілів, який був припаркований неподалеку автомобіля потерпевшого, вийшов чоловік, сів за руль і на даному автомобілі скрився. Втік угонщик ненадовго, вже через день дав про себе знати. Подзвонив власнику Сузуки і зажадав винагороду. Попросив $1000 за повернення авто. Тоді у справу втрутилися поліцейські і горе крадія затримали. І на сам кінець надзвичайна подія з Одещини. Там жінка під завалами власного будинку провела, лише вдумайтесь, кілька днів. Вона дивом залишилася живою. Її приватний будинок розташований на вулиці Сергія Бурлаченка у місті Ізмаїл. У квітні місяці цього року він почав потроху руйнуватися. Про тріщини хазяйка та й сусіди знали, утім особливо на це не звертали уваги. Аж поки власниця кілька днів не перестала відповідати на дзвінки. Місцеві занепокоїлися, викликали рятувальників і, як з'ясувалося, вчасно. Адже будинок частково обрушився, а господарка опинилася у полоні завалів. Вона сильно виснажилася, уявляю, ще пак, без їжі, без води. Утім, попри це, вона вижила. Зараз бачите, її з будинку виносять рятувальники і одразу передають медикам. Нині жінка у лікарні у важкому стані. Життя може підкинути нам найрізноманітніші ситуації. Можна стати жертвою грабіжників, ніхто не застрахований від нещасного випадку. Втім, я маю надію, що всіх винних у сьогоднішніх подіях покарають, і всі постраждалі зможуть вирішити і забути свої негаразди.